А я ж опудало якесь, щоб полохати і вести. Я лише... Леся! Леся! Він мене душив! Тримайте інвірця! Вже ви думаєте, що я монстр? Як Лесі протриматися цілу ніч? Не знаю. Я знаю, що Леся захворіла. Але я не буду турбувати заступника міністра, бо він відрядчений, у нього серйозні зустрічі. Тому ні і ще раз ні. Ти мені дуже потрібна. Ми прийняли рішення. Не допомагати вашій лікарні. Пожежа! Пожежа на складі побутової техніки! На окружній 12! І мене хотіли... Люба, за годину приїдуть інвестори, ти їх зустрінь і одразу відведи до мене. Угу. Чекайте, вони ж мали бути аж у п'ятницю. Я ще не готовий. А вам не потрібно готуватися. Екскурсію для інвесторів лікарнею влаштую я. А вам навіть краще не показуватися Івану Петровичу, щоб не сполохати можливості, які перед нами відкриваються. А я ж опудало якесь, щоб полохати інвесторів. Звісно, ні. Але досвід проведення переговорів у мене значно більший. А ви людина вразлива, емоційна. А тут потрібен холодний розрахунок. А ось я з холодним розрахунком і поговорю про стажування наших лікарів в провідних закордонних клініках. Ні. Ми вже майже домовилися про закупівлю нового обладнання для нашої лікарні. І після екскурсії інвестори приймуть остаточне рішення. Але ж лікує не обладнання, а лікарі. Тоді хай ваші лікарі навчаться виконувати накази керівництва. А потім, може, і поїдуть на стажування. Я своїх лікарів ображати не дам. Іродіада Максимівна. Вадим, що тут сталося? Я бачив пожежників. Склад загорівся, пожежники щойно загасили. Ви його знаєте? Так, це сторож, мій напарник. Ми працюємо доба через добу. Саме йду його змінити. А що з ним? Надихався чадного газу, стан важкий. А жити? Жити буде? Сподіваюсь, але гарантувати нічого не можу. Володимир Юрійович, ну підпишіть лікарняний, це ж секундна справа. 3 дні побула вдома і думаєш, все, здорова? Температури в мене вже немає, нежить у теж. Володимир Юрійович. Леся, у лікарні повно хворих. Не вистачало, щоб ти до своєї вірусної інфекції ще щось підхопила. Все, до понеділка сидиш вдома, це не обговорюється. Давай тебе проведу. Не маленька, сама вихід знайду. Мені все одно треба документи на виписку пацієнту віддати. Вибач. Так, Люба. Підозра на апендицит? Угу, біжу. Новий пацієнт? Давайте тоді я виписку сама занесу. Віднесеш і одразу додому. Добре, ми ж домовились. До понеділка. Мабуть, сильне отруєння. На наш АТР взагалі не реагує. У мене дядько теж сторож. Завжди казав, що це найнудніша робота у світі, а вон як воно буває. Дивно. Що робота найнудніша? Ну, я кажу, що... Рана на голові в такому місці, ніби його вдарили. Сам би він точно так не забився, коли падав.
Олеся, а що це за вигляд? І вам доброго ранку, Іродіада Максимівна. Я взагалі-то на лікарняному, на хвилинку до лікарні забігла. А що ти робила у відділенні? Віддала документи на виписку одному пацієнту. У Володимира Юрійовича просто новий пацієнт, і я вирішила йому допомогти. Зараз вже йду додому. Взагалі-то я хотіла закрити лікарняний, але... То ти вже здоров? Тоді виходь на роботу. У інфекційному блоці медсестра захворіла. Працювати нема кому. Так. Всі попереджені, всі чекають. Починаємо з нашої гордості, з відділень, а потім проводимо до лабораторії. А я думала, там кафе. А, так, кафе. А ось лабораторія. Добре, кафе залишимо на закуску. В прямому і переносному сенсі. Івана Петровичу, не хвилюйтеся. Ви будьте самі собою, і інвестори вам повірять. А що ми скажемо Іродіаді Максимі? Так, вона просила, щоб ви... Нічого не скажемо. Здається, вони. Доброго ранку. Ми раді бачити вас в нашій лікарні. Головний лікар Ковалюк Іван Петрович. Приємно познайомитися. А де Радіата Максимівна? Ми домовлялися, що... Вона зараз зайнята, а тільки, звільниться і одразу приєднається до нашої екскурсії. То я зараз їй зателефоную і... Вибачте, але в нашій лікарні розмови по телефону заборонені. Точно. Все для спокою пацієнтів. Так що вимкніть, будь ласка, ваші мобільні на увесь час перебування в нашій лікарні. У вас все так строго? Все добре? Так. І, що ж, розпочнемо нашу екскурсію, бо весь персонал чекає на зустріч з нашими інвесторами. Я б не поспішав з голосними заявами. Ми ще не інвестори. То прошу. Рана подібна до наслідків удару тупим предметом. Думаєте, на нього напали? Можливо. Нехай слідчий цим займається. У нас і своєї роботи повно. Так, перев'язка, кров на загальний, на біохімію і на ступінь отруєння чадним газом. І КТ обов'язково. А поки що кисень, інфузійна терапія і антибіотики, щоб уникнути запалення. Чуєте цей запах? Від нього перегаром тхне. Ну, є трохи. Не здивуйся, якщо він напився і сам той склад підпалив. Характер рани на голові це все одно не змінює. Вдарили. Ох, не люблю п'яничок. Йосипівно, наша справа не любити пацієнтів, а лікувати їх. А, і попросіть, будь ласка, Хоменка, нехай кров і навміст алкоголю перевірить. Добре, за декілька днів на обстеження. Здасте аналізи. І думаю, все буде добре. Леся, а ти чого досі тут? Та ще й у формі? Іродіада Максимівна попросила, точніше наказала, щоб я допомогла у інфекційному відділенні. Угу. У інфекційному. І ти погодилась? Леся, в тебе після хвороби ослаблений імунітет. Тобі взагалі тут перебувати не можна. Ой, ну не перебільшуйте. Я почуваю себе причудово. Іди! Угу. Я бачу. От бачите, правда. Знову поза звоною досяжності. Нічого не розумію. Люба, інвестори вже приїхали? Ні. Тобто так, але... А чому ти їх не провела до мене? Я хотіла, але вони сказали, що самі вас знайдуть. Прекрасно. І де тепер мені їх шукати? Добрий день. Чим я вам можу допомогти?
Я до друга приїхав. Костенко Вадим Вадимович. А, секунду. Так, Костенко. Так, є. Вадима Костенка привезли годину тому. Він постраждав у пожежі. Так. Він живий? Не хвилюйтесь. Його стан стабільний, але він ще непритомний. Тому вам навряд чи дозволять його побачити. Ну, хочете, лишіть свій номер, а я вам зателефоную, коли ваш друг отямиться. Ні, я почекаю. У нього у цьому місці нікого із близьких родичів немає. Раптом щось знадобиться. Я тут. Дякую. О, Леся. А хіба ти не на лікарняному? Офіційно так. Але зараз допомагаю в інфекційному. А як ти себе почуваєш? Добре, трохи втомилася. Зараз перепочину і в бій. Може, чаю? Та ні, щось тут і так спокійно. Леся, та ти гориш. Та ні, все добре. Тут просто душно. Зараз. Леся! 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 Так. КТ зробили. Аналізи нашого пацієнта готові? Звичайно. Рівень отруєння чадним газом невисокий. А алкоголь? 0,2 проміли. Пляшка пива не більше. Та ну! Перегар від нього такий, що хоч святих винось. Ну, від поганого пива саме такі перегари бувають. Чекай, а це що таке? В крові пацієнта високий вміст снодійного? Угу, я й сам здивувався. Ну, вже він випив пива, потім ще й снодійним закусив. Я ж вам кажу, я просто втомилася. Хотіла швидше виконати роботу і не розрахувала сили. Бо температура 38,5. Ну, зависока, але ж не 39. Я дома відлежуся і все буде добре. Угу. Додому треба було йти, коли я тебе відпускав. А тепер залишишся тут. Це або рецидив вірусної інфекції, або щось нове, що ти підхопила від пацієнтів. Леся, Леся. Що? Ну, ти ж медичний працівник, мала би передбачити. Я справді почувалася добре. Я просто хотіла допомогти. Кровні аналізи і жарознижувальне. Вибачте, у вас і так багато пацієнтів, а тут ще є. Олег Сергійович, зачекайте. Ось КТ і результати аналізів нашого пацієнта. Дякую. А це що за рідина? Перекис. У відділенні закінчився. А сила нашої лікарні в руках наших лікарів. Ну, звичайно, не тільки в руках, і в світлих головах, і в чуйних серцях. Пацієнтка вас чекає. Ой, вибачте. Це хоч не кислота? Перекись водню. Дайте, я допоможу. У вас є важливіші справи. Перекисом плями з речей виводять. От якщо у вас до цього там була пляма, то хоп, і нема. А до речі, я вас не познайомив. Це наша гордість. Лікар Олег Сергійович, добрий вечір. Так, Юро Вадимович, ви вже приїхали? Він людина військова, ще не адаптувався до цивільного життя. А так лікар прекрасний. Як ви там казали? Сильні руки, світлі голови, чуйні серця. Так. Щось поки непомітно.
Я вас познайомлю з лікарем Гурським, Володимиром Юрійовичем. Він і лікар чудовий, і людина така, ну, більш комунікативна. Дякую. Дякую, що ви так швидко. Ну що, дізнались щось цікаве? Та дізнався. Виявляється, до того, як сталася пожежа, склад пограбували. Власник заявив, що зникла побутова техніка на суму десь півмільйона гривень. Так от звідки у нашого пацієнта рана на голові? Його оглушили перед пожежею. Пожежники мають запис телефонного виклику. Чоловічий голос представляється Вадимом Костенком. Каже, що на складі пожежа і далі дзвінок обривається. Мабуть, у цей момент на нього і напали. Але знаєте, що дивно? Камери спостереження. Їх на складі повно, а за годину до пожежі їх було вимкнено. Це хтось завчасно пробрався на склад, вимкнув камери, вивіз техніку і ще не в пожежу. Ну, виходить, що так. А де в цей час був сторож? Сторож? Угу. А сторож спав. Його крові снодійне. Ось. Ага. Хтось навмисне приспав його. Ну, щоб спокійно пограбувати склад. І, мабуть, снодійне поділи не так, як слід. І він прокинувся раніше. Олег Сергійович, наш пацієнт отямився. Каже, що його хотіли вбити. От невгамовна. Втекти зібралась? Я ж тобі сказав, додому не пущу. Ні. Володимир Юрійович, я вас кликати хотіла. Щось мені погано, дихати важко. Ану, повернись, я послухаю. Підозрюю, що це пневмонія. Чому таке швидке погіршення? Діагноз пневмонія не остаточний. Необхідно зробити рентген. Все ж буде добре? Правда? Прошу. О! Це наш лікар Гурський. Володимир Юрійович, познайомтеся, це наші інвестори Андрій Борисович та Дмитро Ігорович. Ще раз наголошую, поки що ми не інвестори. Так, так, так. Поки не інвестори. Володимир Юрійович, будь ласка, приєднайтеся до нашої екскурсії і розкажіть, як всі наші лікарі працюють задля порятунку. Вибачте. В мене немає часу. Пацієнти. До речі, може, познайомити нас з вашими пацієнтами? Було б цікаво почути їхню думку про лікарню. Але тільки якщо хтось не заразний. До заразних ми не підемо. То, може, краще відразу зоопарк? І щось цікаве і небезпечні відстані. Гурський. Гарної екскурсії дійсно поспішає. Знаєте, ми вдячні вам за екскурсію, але, мабуть, не будемо заважати вам працювати. Та й собі час зекономимо. Можливо, наші лікарі були не дуже ввічливі з вами, але це тому, що вони справді дуже заклопотані. Прошу, проходьте. Прокинувся за своїм столом. Глянув на монітори, а камери вимкнені. Я відразу на склад, а там удар по голові. Отямився вже посеред складу. Навкруги дим. А що було до того, як ви прокинулись за столом? Не знаю. Як біла стіна перед очима. Пам'ятаю, хто я, що я? А
ось ту ніч якось не дуже. Давайте поступово. Ви прийшли на роботу, взяли з собою пляшечку пива. Взагалі-то я на роботі не п'ю. Навіть не їм. Ну, розумієте, потім на сон тягне. А ось як сьогодні заснув, не пам'ятаю. Склад пограбували. Це і стало причиною пожежі, ну і нападу на вас. Пограбували? У мою зміну? Все. Мене звільнять. Ну, думаю, поки досить розмов. Зараз вам варто відпочити. КТ показало, що у вас, крім розсіченої рани, струс мозку середнього ступеня. Ймовірно, він і спричинив часткову амнезію. Як щось згадаєте, обов'язково повідомте. А навіть якщо згадаю, я кажу ж вам, напали зі спини. Я нікого не бачив. А снодійне? Хтось же мав вам його підсипати? Він підсипав мені снодійне? Він? У Лесі бактеріальна інфекція, але вірусна. Я вже почав робити аналізи на резистентність мікробів до антибіотиків. Але готові вони будуть тільки за кілька годин. Тоді я поки призначу антибіотики широкого спектру дії. Що, все настільки погано? Нічого не розумію. Навіщо вимикати телефон? Лариса Анатоліївна, а ви не бачили двох чоловіків? Я не знаю, як їх описати. Інвестори. Не знаю, може, й бачила. А як вони виглядають? Я не знаю. А Івана Петровича не бачили? Бачила. Він у себе в кабінеті. Сам. Та невже? Ну. Ви знаєте що, у мене є ідея. Ну, я вам покажу дещо цікаве. Прошу. Зараз знеболювальні події, і вам стане легше. Відпочинете, а там і згадаєте все. Скажіть, а в мене в крові дійсно було снодійне? Може, це помилка якась? Ні. Тут помилки бути не може. А чого це вас дивує? Мабуть, грабіжники готувалися до пограбування заздалегідь. Пощастило вам, що живі лишилися. Так. І за це їм дякую. Час міняти крапельницю. Піду за препаратом. Я швидко. Відпочивайте. Тільки не це. Рентген підтвердив пневмонію. А що там з повторним аналізом Лесі? Бактерії, які підхопила Леся, мають стійкість до усіх доступних мені антибіотиків. Самі знаєте, мікроби постійно прогресують і пристосовуються. Що нам тепер робити? У Європі з'явились у продажу антибіотики нового покоління. То, може, нам їх замовити? Але в Україні вони поки не сертифіковані. Допоможіть! Допоможіть! Що ви робите? Він мене душив! Допустіть! Тримайте, він вбивця!
Леся, як ти? Нормально. Володимир Юрійович, я вводжу ліки за графіком, але покращення немає. Покращення буде. Обов'язково. Просто треба трохи більше часу. Переведіть Лесю до реанімації, але так, щоб вона не нервувала. Скажіть щось, не знаю, що комусь з пацієнтів потрібне відділення. Не хвилюйтеся, я щось придумаю. А що з антибіотиками? Ви ж розумієте, що якщо ці досі не допомогли, то й не допоможуть. Потрібні антибіотики нового покоління. Без них шансів мало. Я все згадав. Тільки Максима до мене не підпускайте. Але навіщо він намагався вас вбити? Максим – мій напарник. Вчора ввечері він прийшов до мене на склад з пивом. Я ще питаю, чого моя ж зміна? Тобі що, вдома не сидиться? А він говорить, вип'ємо по пляшці та піду. І камери теж він вимкнув. Тільки свої знають, як їх вимкнути усі одразу. Тобто ви вважаєте, що це ваш напарник підсипав у пиво снодійне, щоб пограбувати склад? Так. Але навіщо йому було бити вас по голові, якщо в його плани входило просто вас приспати? Не знаю. Ну що? Ну ось. Вибачте. Івана Петровича, можна вас на хвилину? О, Володимир Юрійович хоче нам щось розказати. Можливо, якийсь складний випадок, над яким ви зараз працюєте. Ви кажіть, кажіть, не соромтеся. Нашій Лесі погано. Дуже. Що? Лесі? Вибачте. Що сталося? Бактеріальна пневмонія. Стан стрімко погіршується, антибіотики не діють. Але я дізнався, що за кордоном є антибіотики нового покоління. Ну, то ти вже замов. Намагався, але офіційно це зробити неможливо. Препарат в Україні не сертифікований. А митникам, поки все пояснено, минуть тижні. А у Лесі нема стільки часу. Тому є інший варіант. Треба знайти когось, хто буде летіти з Європи в Україну. Ну і провезе як особисті ліки. Це не заборонено. Але де ми знайдемо таку людину? Чекай, в Парижі. Зараз проходить конференція. Я обзвоню своїх знайомих і, можливо, навіть сьогодні хтось буде летіти. А гроші? Про гроші не турбуйся. Дякую, Іване Петровичу. Ой, вибачте. Може, хтось з вас хоче подивитися на власну кров під мікроскопом? А? От чим відрізняються там еритроцити, тромбоцити, там лейкоцити? Прошу, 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 проходьте, ось тут. Володимир Юрійович, Леся не приходить до тями, я не знаю, що робити. Коли ці ліки будуть? І що? Просто чекати? А що з Лесею? У неї бактеріальна пневмонія. Потрібні ліки з-за кордону. Я нічого не розумію. Вранці вона була абсолютно здорова. Я сама скерувала її в інфекційне відділення. У тому та й справа. Вона тільки-но перехворіла, а ви її одразу в інфекційне. Родіона Максимівна, може ви допоможете з ліками? У вас же, ну як це сказати, знайомство в міністерстві? Мої, як ви кажете, знайомства в міністерстві зараз у відрядженні вирішують важливі питання. До речі, ви не бачили Івана Петровича? Не бачила. Я вже сказав правду. Вадим хоче мене підставити. Він організував пограбування складу,
А я, телепень, прийшов в лікарню його провідати. І тому намагалися його задушити. Та нікого я не душив. Він сам почав кричати, що я його вбиваю. Прекрасна версія. Тільки, знаєте, не надто правдоподібна вона. А може ви поясните, як ваш друг отримав удар по голові? І хто йому підсипав снодійне у пиво? Він сам. Або якийсь його друг. Організували пограбування. Там техніки знаєте скільки було, що сам за ніч і не винесеш? Вам видніше. Я кажу правду. Ось подумайте. Сторож сам грабує свій склад. Друг чи ще там хтось б'є його по голові. Там ще якесь снодійне, щоб його ніхто не міг запідозрити. Цікаво, дуже цікаво. А ви знаєте, він про вас сказав майже те саме. І хто з вас бреше? Почуваюся, як на уроці біології. Слухай, ти їх затримай, скільки зможеш. А я піду спробую обзвонити всіх, хто зможе привезти антибіотики з Європи. Якщо ніхто не погодиться, що тоді робити? Ой, не знаю. А що у вас ще цікаво? Ой, поставте це на місце! А це вже урок хімії почався. Поставте! Та добре, добре. Чого так кричати? Трясця! Завтра вранці прилітає головний лікар обласної і привезе антибіотики. Добре, тоді я його буду чекати в аеропорту. Ні, а з Лесею хто буде? Залишайся в лікарні, а я сам поїду. Тільки б Лесі не погіршало. Іване Петровичу, нарешті вам набридло гратися в хованки. Це ви про що? Та де інвестори? Куди ви їх поділи? Так я думав, вони з вами. Це ж ви мали зустріти, провести екскурсію. То ви справді їх не бачили? Юрдіада, Максим. Мені неприємна ваша недовіра. Нічого не розумію. Куди ж вони поділися? Потім поясню. Головне, щоб вона не зустрілася з інвестором. Добре, я піду. Дарма. Ви повели нас в лабораторію. Від цього диму очі на лоба лізуть. А знаєте що? Ходімо в наше кафе. Вип'ємо там, ну, чаю, кави. Ви заспокоїтеся і все мені розкажете, а? Прошу. Прошу. І кому з них ви вірите? Не знаю. Досвід підказує, що обидва брешуть. Ну, принаймні, щось не договорюють. І як тоді довідатись, що відбулося на цьому складі насправді? Влаштуємо їм очну ставку. Але так, щоб вони не здогадались, що все час ми за ними спостерігаємо. Максим? Тебе що, відпустили? Я ж просив слідчого, щоб тебе до мене не підпускали. Слідчий сам порадив піти з тобою поговорити. Про що говорити? Ти намагався мене вбити. Яка ж ти подлюка? Хочеш мене зробити крайню? Це ти підсипав мені снодійне. Ти підпалив склад, щоб я там і залишився. Це була твоя ідея. Моя? Я планував лишитися живим. А ти нащо комедію почав ламати? Думав, мене посадять, а ти тихенько збудеш товар, поки я гнитиму в тюрмі? Ти перший почав. Це ти усьому винний. Нащо ти придумав це пограбування? Не хочеться вас перебивати, але давайте все-таки підсумуємо. Лесюня, почекай ще трошечки. Володимир Юрійович вже знайшов ліки.
Іван Петрович зараз домовляється, щоб їх сюди доставили. Все буде добре. Я тобі точно кажу. Лисюня, ти сильна. І ти мені дуже потрібна. От як тільки ти одужаєш, я покличу тебе у кіно. Або в ресторан. Ні, краще і в кіно, і в ресторан. І це буде справжнє побачення. Потім я проведу тебе додому і поцілую біля під'їзду. Леся? Антибіотик буде лише завтра зранку. Вранці? Господи, як Лесі протриматися цілу ніч? Не знаю. Піду йому скажу. Може, не треба? Він так переживає. Він має знати правду. Ви вдвох вирішили пограбувати склад, на якому працювали сторожами, так? Але ви, Максиме, вирішили не ділитися з напарником і приспати його під час пограбування. На що ви розраховували? Це все він! В сотий раз повторюю, він! Кримінальне провадження вже відкрите. І відповідальності вам не уникнути. Обом. Ірина Максимівна, дуже потрібна ваша допомога. Що знов сталося? Леся. Я знаю, що Леся захворіла. Але я не буду турбувати заступника міністра, бо він у відрядженні, у нього серйозні зустрічі. Тому ні і ще раз ні. Ну, будь ласка, допоможіть. Лесі з кожною хвилиною стає все гірше. Якщо терміново не ввести антибіотик, вона може не вижити. Що за антибіотик? Ось. Він не сертифікований в Україні. Ні, дослідження ще тривають, але раптом він все ж таки десь є. Я розумію, що шансів мало, але раптом. Чого ви думаєте, що після сьогоднішнього жахливого дня ми захочемо вам допомагати? Принаймні, я на це сподіваюся. Повірте, наша лікарня того варта. Скажу відверто, ви нас у цьому не переконали. Так, Люба. Ні. Ще чекаю результатів УЗД. А ви ж казали, що у лікарні заборонені мобільні. Не так, щоб зовсім заборонені, але... О, Ірадіада Максимівна, нарешті. Знайомтеся, це наші майбутні інвестори. Андрій Борисович, Дмитро Ігорович, рада знайомству. Ірадіада Максимівна, вибачте, але нам вже час. Ми прийняли рішення. Не допомагати вашій лікарні. І що тепер? Сторожа вашого поки що залишимо тут. Одужує і піде під суд. Його напарника колеги вже відвезли у відділ. І за пограбування і підпал їм світить, ну, не менше 5 років. Вам дякую за допомогу. На все добре. Перепрошую. У мене посилка на ім'я Іродіади Максимівни Ференц.
Ви ж казали, що антибіотик буде тільки завтра вранці. Як я зрозумів, Іродіаді Максимі мені вдалося через міністерство дістати тестовий зразок, який проходив сертифікацію. Так це Іродіада Максимівна допомогла Лесі? Вона ж казала, щоб самі викручувалися. Що це вона придумала? Не знаю. Зараз головне, щоб антибіотик подіяв і не було надто пізно. Коли я вперше потрапила до цієї лікарні, мене шокував персонал. Повною відсутністю гарних манер. Непривітні, невічливі, надто емоційні. Але тепер я дивлюсь на них зовсім іншими очима. Я розумію, що дипломатія їм не потрібна. Головне, що всі вони фанати своєї роботи. І щодня роблять усе можливе для своїх пацієнтів. А Іван Петрович, попри всю свою дивакуватість, найкращий головний лікар з усіх, кого я знаю. Тому наша лікарня варта того, щоб ви в неї інвестували. Іродіада Максимівна, а ви вмієте переконувати? То що? Закупимо обладнання. Я не проти. Надсилайте перелік усього необхідного. І, може, все ж таки організуєте практику за кордоном кільком нашим лікарям? Ну, якщо ви так просите, обговоримо. Дякую за терпіння, за готовність до співпраці. До зустрічі. Дякую вам. Подякуєте, коли обладнання завезуть. А, та я не про це. Я за Лесю. Дякую, що дістали антибіотики. Я навіть не сподівався на вашу допомогу, тому і не звертався. Невже ви думаєте, що я монстр, без емоцій і почуттів? Ну, чому без почуттів та емоцій? Ой, я не те хотів сказати. Яке щастя, Лесі, що ти отямилась. Ми всі так переживали. Особливо переживав Руслан. Він ні на хвилину не відходив від вікна реанімації. Володимир Юрійович, коли тобі погано було, навіть заборонив йому заходити до реанімації. Він так і чергує там, у коридорі. Привіт. Привіт, Руслан. Ну, як ти? Нормально, дякую. А знаєш, я так давно не була в кіно, з задоволенням сходила на якусь комедію. Ти все чула? Тільки знай, на першому побаченні я не цілуюся. Навіть не сподівайся. Я не сподівався.